Попрощатися із загиблим військовослужбовцем прийшли його побратими, родичі, друзі, однокласники і вчителі. Класний керівник Максима Тетяна Кравчук каже, він любив навчатися з дитячих років, він мріяв про професію військового. При зустрічі, коли приїжджав на короткий відпуск до мами, ніколи не пошкодував, що був і в самих гарячих точках, але ніколи не пошкодував про те, що вибрав цю спеціальність, а вона була нелегка. Захищати батьківщину – це непросто. І він виконав свій обов'язок до кінця. Сьогодні дуже багато однокласників приїхали провести його в останній путь. Не такої зустрічі ми чекали з нашим Максимом. На другий рік у нас буде 20 років закінчення школи. Ми планували зібратися всім класом і хотіли, щоб всі прийшли. Це остання зустріч буде, яку тільки запам'ятаємо ми. Максим був дуже добре, завжди справедливим. Ми будемо дуже за ним сумувати. Вадим Гуменюк знав Максима з раннього дитинства. Ходили разом в школу, потім в школу 11 класів. Разом поступили в Одеський інститут сухопутних військ у 2002 році. У 2006 закінчили. Лейтенантами пішли в різні підрозділи служити. Хороший друг, спілкувалися постійно по телефону. Зустрічались дуже рідко, він рідко приїжджав. Казав мені постійно: «Вадім, виграємо війну, зустрінемося». Заступник командира 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади підполковник Андрій Грузінцев каже, разом прийшли на службу у 128-му бригаду. Дуже запам'яталось багато епізодів. Це з того, як проводились навчання на полігонах, на Яворівському полігоні, Широкий Лан на Миколаївському полігоні, на Рівненському полігоні. Разом їздили на БМП, скажімо так. Відігравали різні навчання, виховували особовий склад. Знаю обох синів його, дружину, яка теж служить, військовослужбовець 1-го батальйону. Має два сина, меншому один рочок, старшому 11. Майор Максим Польовий з перших днів був на фронті, пройшов Дебальцево. Загинув чоловік від кулі снайпера. Розповів під час травневого мітингу заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Віктор Бокій. Тривало життя Максима біля селища Новоташківка Попаснянського району Луганської області. З великою скорботою хочу виразити щирі співчуття рідним, близьким Максима Миколайовича від керівництва Збройних сил, від головнокомандувача, начальника Генерального штабу, від себе особисто. Слава і пам'ять герою! Поховали майора Максима Польового на місцевому кладовищі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.